стосується того, що деякі райони не отримали радіальних маршрутів взагалі. Прекрасно. Радіальні маршрути – це є, в першу чергу, маршрути, на які функціонують автобуси великої вмістимості. На жаль, це не дозволяє всі вулиці. Тобто Левандівка дозволяє чи не дозволяє? Хто? Район Левандівка. У Левандівці є радіальний маршрут, це тролейбусний маршрут номер 12. На тролейбусному маршруті номер 12 зараз працює 12 автобусів «Богдана Талон». За необхідності підписаний договір тимчасовий на 15 загальну кількість. А наскільки я знаю, інтервал руху по наших волонтерах, які моніторили цей маршрут, складає до 6 хвилин, плюс-мінус, там цілком достатньо цього маршруту. Наші люди дуже забувають, вони всі хочуть автобус, але забувають, що є рік тролейбус. 13-й тролейбус – це той самий радіальний маршрут, це ті самі транспортні засоби, вмістимість у 100 чоловік. 24-й тролейбусний маршрут – це той самий радіальний маршрут по зелені. Це транспортні засоби, вмістимість у 100 чоловік. Трійка трамвай – це радіальний маршрут, це транспортні засоби, вмістимість у 185 чоловік. Якщо можна маленьке уточнення, зараз на Левандівці курсує 12-й маршрут, але в огляді маршрутки, а не тролейбуса, він не вміщає 100 чоловік аж ніяк. Може допомогти, що на даний час проєктом, який здійснюється реконструкція Городоцької, передбачено побудову нової колії, і він курсує тільки тимчасово до того часу, поки встановлює мережу руху тролейбусу. Тролейбус буде відновлений зразу ж після встановлення мережі. Ви знаєте, немає ще опори, не поставлені опори, не поставлений контактний провід, на жаль, і знову таке питання. Знову таке питання, що краще? Тобто не поставити туди автобуси і чітко не рухатися, чи поставити ці автобуси і забезпечити таким чином? Ну, ще одне питання до вас, щоб